Табличка – це групи сполучників за будовою. Подивіться, серед груп за будовою ми визначаємо прості, складні і складені. А тепер послухайте, як сформовано правило щодо правопису цих сполучників. Складні завжди пишуться разом, складені завжди пишуться окремо. Тобто, як би не були утворені складні, вони пишуться разом. Тому нам все ж таки треба розібратися, як же ж утворюються складні сполучники. Давайте подивимось у друге віконечко таблички. От подивіться, як утворено сполучник «якби». «Якби» – це поєднання прислівника «як» і частки «би». «Що» – займенник «що» плюс частка «би». «Зате» – прийменник «за» плюс прийменник «за» плюс займенник вказівний «те». «Немов» – утворено двома частками «не» і «мов», тому що «мов» є така частка. А мов може бути і первинним сполучником так само. Ці сполучники пишуться разом, але звісно, що запам'ятати їх нам не так уже і легко. Я вам пропоную написати ряд сполучників, які ви будете перевіряти тотожними до них сполучниками, які мають такий же відтінок. Напишемо, та ж сполучник пишеться разом, всі, що я диктую, будуть писатися разом. Та ж разом, якщо дорівнює адже. Наприклад, тепло, та ж прийшла весна, тепло, кома, та ж прийшла весна, адже прийшла весна. Тому та ж ви напишете разом. Мені подобається та ж річ. Мені подобається та ж річ. Ви напишете окремо. Теж пишеться разом, якщо дорівнює також. Також. Я теж прочитала роман. Я теж прочитала роман. Я також прочитала роман. Я знаю теж правило, що і ти. Я знаю теж правило, що і ти. Тут ви напишете окремо те, тут буде вказівний займенник. Я знаю теж правило, що і ти. Тут вже буде окремо. Тож пишеться разом, якщо дорівнює тому. Тож разом дорівнює тому. Випало багато снігу, тож всі на лижі. Тож всі на лижі. Тобто, тому всі на лижі. Тепер визначимо позицію, коли тож пишеться окремо. Мова – тож душа народу. Мова – тож душа народу. Мова – підмет, то вказівна частка, ж – емоційна частка, пишуться вони окремо, ну а душа – присудок. Якби пишеться разом, якщо дорівнює коли б,
Наприклад, Шевченко. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Якби ви вчились так, як треба. То й мудрість би була своя. Якби тут сполучник підрядного речення умови. За якої умови була б своя мудрість, якби ви вчились так, як треба? В другому випадку, якби ви напишете окремо, як би не крутила зима, а весна не за горами. Як би не крутила зима, а весна не за горами. Тут у вас як треба писати окремо. Якщо пишеться разом, якщо дорівнює коли. Якщо пишеться разом, якщо дорівнює коли. Ви просто дорівнюю ставте і все. Так, якщо... Щось не можу речення в голові знайти з якщо... Так, якщо якщо йдеш до мети впевнено, то переможеш. Якщо йдеш до мети впевнено, то переможеш. Тут буде разом. Ну, а окремо ви напишете в такому реченні, як що трапиться, як що трапиться, передзвоніть. Як що трапиться, передзвоніть. Тут кома, не забудьте поставити кому передзвоніть. Справа в тому, що тут можна замінити і на щось. Як щось трапиться, а значить щось у вас буде підметом. Що трапиться? Що підмет, а трапиться присудок. Тут буде окремо писатися. Щоб буде напишете разом, якщо дорівнює аби. Щоб аби. Дорівнює аби. Тоді разом. Наприклад, щоб прийшло на землю сподіване щастя, треба великої праці. Щоб прийшло, тут разом, щоб прийшло на землю сподіване щастя, треба великої праці. Треба великої праці. І напишете окремо, щоб не трапилося, залишайся людиною. Щоб, тут окремо, не трапилося, залишайся людиною. Ту частку би можна взагалі перенести. Що не трапилось би, залишайся людиною. Що тут підмет? Звісно, що напишеться окремо. Проте разом, якщо дорівнює однак. Є такий сполучник проте. Пишеться разом, якщо дорівнює однак. Бо тоді буде сполучник, а не займенник. Дощ. Проте всі
зібралися на свято. Тож, кома, проте всі зібралися на свято. Тут ми легко замінюємо, однак всі прийшли на свято. Розкажи про те, що вчора вивчив. Тут про те пишете окремо. До того ж, подивіться цю позицію. Розкажи про що? Про те. Те у вас вказівний займенник. Про що? В реченні є додатком. Розкажи про те, що вивчив. Зате пишеться разом, якщо дорівнює але. Якщо дорівнює але. Дощить. Зате тепло. Дощить, кома, зате тепло. Книгу люблю за те, що розуму навчає. Книгу люблю за те, кома, що розуму навчає. Тут за те займенник пишеться окремо. При тому пишеться разом, якщо дорівнює до того ж. До того ж. Якщо дорівнює до того ж. Книга розважає до того ж. Вчить мудрості. Кому не забудьте поставити при тому, вибачте, не до того ж, а при тому вчить мудрості. Книга розважає, кома, при тому вчить мудрості. При тому тут пишеться разом.